За його словами, загалом нових трамваїв, зібраних на підприємстві, курсує Запоріжжям 15. З них 5 саме з таким кольором і дизайном вагона. Корпуси виготовляють у Києві. Решта зроблена працівниками Запоріжжяелектротрансу. Посередині вагони є місце для пасажира з інвалідністю на візочку. Тут нижча підлога, є розкладний пандус і подушка безпеки для візочка під час руху трамвая. Європейські вузькі. Трошки менше, скажімо так, пасажири, які можуть скористатися їм, так, і він не низькополий. Тобто, ви бачите, да, низький пол. Люди з обмеженими можливостями, мамочки з колясочками, да, вони спокійно тут заходять. В європейському трамваї це трошки складніше, тут найбільш доступніше. У нас є пряма лінія, да, тобто, ви бачили, там у нас об'яви є. Люди звертаються напряму і просять, зробіть те. Ми це все прораховуємо. Так. І тому, скажімо так, по нашим можливостям йдемо на зустріч. Для водія трамваю дуже зручне сидіння. Воно крутиться, от, що хорошо можна буде обігрівати пасажирів. Інформатор працює. Для полегшення водія це саме головне, що не завжди можна відволікатися. Видимість, прекрасна видимість у трамваї в цьому. Опалення, що салона, що кабіни водителя, дуже зручне. Видимість, стеклоочистителі дуже файно працюють. Аби отримувати нинішню вартість проїзду, «Запоріжжяелектротранс» потребує регулярних дотацій із міського бюджету, бо нині є збитковим, сказав Володимир Сухачов. Зараз у нас 6 гривень, да? А яка ви прораховували економічну обґрунтованість проїзду? От якщо ви... Собівартість? Так. Близько, ну, в залежності від маршруту, так, десь від 16 до 21 гривень.